Я скажу, градус я не буду там говорити, там 10 градусів туди, 10 градусів сюди, це великого значення немає. Але ще раз говорю, на північний захід. Чому? Ну, це довго пояснювати, це треба почитати книги по садівництву, щоб ти зрозумів. І все-таки чому? Так точно, так. Значить, ми з ректором зараз, командуємо директором зараз посадить перші дерева, зараз ректор прибуде. Покажемо, як це робити. Далі, начальники факультетів, я зараз зроблю розподіл у відповідності до тої кількості дерев, які ви закупили. Далі ми почнемо роботу. Сажу перше дерево, і кожен повинен посадити для своїх внуків, для своїх правнуків, отут дерево. Садок, і це честі будемо, це офіцерський сад, для того, щоб наші традиції продовжувалися далі. Вот. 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 В